Привіт, народ, ми з України. Чекали ми дощу, хотіли випробувати нову цяцьку, так і не дочекалися. Але ж цікаво, як воно працює. Я маю на увазі ці їжаки міжрядного обробітку для картоплі. Бо два чоловіки, як мінімум, мені казали, так, а ти ними не будеш робити. На втулках, кажу, да, тут як він там, поліуретан чи як, поправте мене. Та ні, треба підщипники, ну треба то поставимо, але попробувати треба. Другий каже, не будеш робити, треба піщану землю. Ну йолки-палки, люди якось роблять. Та й ми хочемо от попробувати, зараз цепляємо і пігнали. Тестувати, вже культиватора затестували. Значить, поки що тут у нас на тех дворі, то хочу ще сказати, один міф розвіяти. Пише один мені чоловік, можете перевірити під попереднім відео. Кажу, що я не крепкий оратор. Так, каже, таким, по пісочку всі можуть робити. У нас пісочку тут і близько нема. У нас чорнозем з глинярою такий, що капець. Як деякі кажуть, такий, часом, що коники можна ліпити. А то не тільки коники, а цегли випікати в печі. Там ж видно, що лапи аж дребіжать, дорога вкатана. Але працює, ну, ця, я вже дивився, як вони називаються. Коротше, ціли на пружинах. Греблінка. Коротше, ви зрозуміли. Між катком і лапами. Греблінка. Ну якось так. Якщо не так, то поправте. А ми їдемо в поле. Згадав, мушу ще півдубля записати. Граблина. О. Треба 8 штук таких. Ну, вони там здвоєні в парі йдуть. І буде пісня. Не пісня, пісенька. Розказуйте, ми вже в дорозі. Буде працювати без підшипників чи ні? Докажемо одному хлопцеві, що буде. Інтересно. А я тут думаю, на що нам була? Ну дивися. Ні, казав цього, кораблю, хто мене вийшов, як? А, Бірин. Ну, сильно, що ти тут нового трактора купив? А мені що? Це більшо? А мені що треба? Драконі? Ну то вже ну, ти правду кажеш. Тобто ти маєш коня. А він каже, я коня не маю. Що гро? Ну я наше його хвилити вивозю. А він... Треба центральний винта вчепити. Душу. Перший раз мені не сподобався, перекос якийсь пішов.
Хрен знає, вроді нормально. Ну, коліщатка ж крутиться, правильно? Треба дощу як жити, а коли ти дощ буде, невідомо. О, в зубчики заходять землю, все чітко. Третя понижена, тільки шипить. Якось так і тестуємо. Дякую за перегляд, судити вам. ЗСУ, респект і повага. Валіть русню!